Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. На захисті країни стоять зараз жінки та чоловіки, які виконують свій службовий обов'язок. Це люди різних професій. Сьогодні до нашої студії першим ми запросили Олександра Островського. Це чоловік, який завжди був небайдужий до долі України, до українського народу. І ми вас з радістю представляємо. Раді бачити. Олександр Островський, військовослужбовець Збройних сил України, 128-ї бригади територіальної оборони з позивним «Містер». Всі вас так знають, і завжди ви були містером для всіх, хто більш-менш знає вас, так? І доводилося спілкуватися. Ну що ж, пане Олександре, прямо звідти, ви сюди до нас, так? Так. Розкажіть, будь ласка, як взагалі справи там, як налаштовані бійці, як налаштовані військовослужбовці, які з вами воюють, і з приводу настроїв та усього зараз можна, те, що можна говорити, ми спробуємо про все, про це дізнатися від перших вуст. Ну, я спробую відповісти на всі ваші питання. Починайте. Як, розкажіть, будь ласка, що, звідки, як там, і чи можна сказати, що ось українська армія настільки готова, наскільки хотілося б нам, чи є якісь мінуси, недоліки, з якими дуже важко зараз впоратися? Що зараз? Давайте ми не будемо сьогодні про мінуси і недоліки. Чому? Тому що в нас про мінуси і недоліки, ну, дуже все пропало, у нас ну дуже багато, але те, що все клас, у нас ну останнім часом не дуже багато. Тому я пропоную в нашу ну співбесіду чи як цю розмову ну в цьому ключі. Все клас. Все так. Клас. Ну, є. Безумовно, є, але не хочеться сьогодні про це. Ви завжди з гарним настроєм, ви завжди на позитиві. Так. Чи так просто тримаєтесь, чи у вас насправді таке є постійне почуття, відчуття такого піднесення і гарного настрою, і завжди пожартувати? Ось це вам допомагає, так розумію? Ну, це, ну, побут, він же ж такий, він може бути суровий, так? Він може бути невдосконалим, ну він завжди трохи невдосконалим, це не так, як вдома. Ну це не так, це не ті умови, так, це там, ну, як говорять, удобство во дворі, там, ну знаєте, таке інше. Але до всього людина це така істота, яка до всього звикає, і до цього побуду, і саме себе готуємо їсти, і ну, у нас взагалі дуже класно. Ну, дуже я знаю, класно. Ви, до речі, з приводу їсти готувати, то я вже бачила ті світлини, де ви там відро олів'є приготували, ну, де буває. Там хлопців балували різними смаколиками. Тобто ви насправді хочете трошки додати чогось такого домашнього, щоб поласували, щоб взагалі себе трохи відчули добре. Я розумію, що це буває дуже рідко, але все ж побут, він теж має значення і теж хочеться чогось внести такого позитивного туди. Мені подобається готувати. Я ще до війни, я ж блогер трохи. І, ну чому трохи блогер? І в мене була навіть така рубрика, я називав «Психанув». Це я коли що-небудь готував, я називав це «Психанув». І от декілька років. І хлопці раз запросили щось приготувати, там хтось побачив щось там. Другий раз, якщо є інгредієнти, робочі поверхні і посуд, то чому б ні, чому б не приготувати. І ну, буває таке, коли співпадає час от, з цими інгредієнтами, то можу психанути. А наскільки ви психанули вже? Що такого приготували? Окрім олів'є, я бачила це відро олів'є. Що ще такого? Було дуже круто. Нам Макдональдс ще не відкрився в Дніпрі, це не реклама, але ну, мені дуже подобається ця їжа фастфудовська, але ну, іноді потрібно дати стрес організму, як то я кажу. І нам завезли, ще вони не відкрились, мабуть, за місяць десь відкрились. Нам вони там то лі сроки в них не співпали з відкриттями. У них була продукція, нам завезли продукцію Макдональдс. І я там зробив там штук, там може 50-70 оцих бігмаків, чи як вони називаються. Тому що гамбургерів, бургерів, ну з сиром, чи я не знаю, як вони називають, тому що чізбургер. Саме так. От така назва була. І були дуже круті такі компліменти, що ну смачніше, ніж в Макдональдсі. Я кажу, то ви просто скучили за тим Макдональдсом, вам так здається. Так вам привезли. Але просто нам привезли напівпабрикати, булки, оці соуси, оці всі, ну, всякі майонези, там котлети, оці там рибні котлети, куріння, яловичина. Ну що вони готують там в себе. І ось цього всіх, ну в таких умовах на двохкарфорній пліті, без ніяких грілів, там туди-сюди. Ось ну. Клас. Приготував. Ну, Олександре, це ж було талант, круто, да, це було ж круто. Так, справді. Але було два помічники, котрі там допомагали там, мені, і я б сам не впорався. Ну, ви як шеф?
Ні, я готував. Ні, я не шеф, я готував. Там шефи у нас всі, хто підказував, а я готував. Скільки ви вже військовий, пане Олександре? У 14-му році я заявив, коли почали волонтерити туди на фронт, що я заявив, так сказав, серед, ну, в своєму колі там футбольних вболівальників, що якщо по повній програмі, то я піду, скільки мені років не було. Мені тоді казали, що я застарий для того, щоб вже йти там займатися волонтеркою. Зараз, ну, коли повномасштабка почалася, я не став питати. 24 лютого я поїхав на Гаванську, 25-го отримав зброю і без форми, без нічого, хоча моя форма була, але я приїхала за мною 10 людей ще. Це було ціле відділення, так їх називали містера, відділення містера. Ось, і ні в кого нічого не було, я не мог вдягати форму і берці, тому що, ну, хлопці були ну, в звичайній одежі, там хтось в охотничому там, костюмі, хтось в якомусь спортивному. Але 25 лютого ми вже видвинулися на блокпост, це було на Братському, на Запорізькому напрямку, і з тих пір, ось, і а назад. От взагалі, ну кажуть, що треба готуватися ж так до таких, ну справді до того, щоб йти виконувати спеціальні задачі. От відчувалося, що підготовка повинна бути яка спеціалізована, чи ви надолужили все по ходу, чи як? Ні, ну я вам скажу так, що ще з 15-го року в нас в Дніпрі був такий батальйон тероборони при Дніпрові. Він називався. Я свій час там в 15-му році там пройшов там. Деякі вишкіли там, так. Вишкіли. Потім, ну, періодично там стрільби якісь там щось, ну, я ж, ну, дорослий, мені там, ну, 505 кілометрів пробігти, ну, важко. Але те, чим я займаюсь, ну, зараз. Достатньо того. Ну, цього достатньо, там фізика особливо не нужна, не потрібна, а духу там, енергії такої внутрішньої достатньо. Вистачає, навіть можна забирати. Так, можу ділитися з кимось ще, так. Пане Олександре, ну насправді це, мабуть, найважливіше кожному солдатові мати силу волі, мати такий міцний дух. От з цього все починається, тому що там багато випробувань. Ось з приводу випробувань, які для вас були найсуворіші і чи є щось надскладне для вас на війні? Найсуворіше перебування, ну, те, що в мене відбулося, це, мабуть, було там. Я там відповідаю за зв'язок в окремому підрозділі, і виїхали всі хлопці на завдання, а я залишився один на КП, на командному пункті, і я 48 годин був на рації. Оце, мабуть, саме те, що я запам'ятаю. Ну, просто це виснажливо дуже, так? Ну, це до цього також звикаєш. Тільки потім, коли все закінчилось, коли дали відбій, то я порахував, що це відбувалося там 46 чи 46, впали, ну, майже дві години. Впали. Заснули чи що? Та ні, потім ще перло там, потім... я не знаю, там годин 5, оце все, драйв, воно, ні, там все зовсім по-іншому. Змінюється все. Мене дружина запитала, а що змінилось? Я кажу, змінилось все і, ну, радикально, кардинально. Вона каже, ну, назви дві штуки, так, що змінилось? Я їй сказав, от що в моєму житті змінилось, що не було ніколи, я не пам'ятаю, скільки себе живу, це я їм зранку і сплю в день. Угу. Такого ніколи не було. Ну, от ніколи. Ну, це ж це нове те, що допомагає ж, так, щоб мати сили. Це організм так потребує, мабуть. Так? Якщо раніше там, до 12 я, ну, не знав, як це можна поїсти, так? Ну, то зараз там просинаєшся там, десь там, о 6, а десь там в 7 вже ходиш, рушиш, щоб такого з'їсти. Так, цікаво. Ну, насправді ж люди, ну, ті побратими, які з вами разом служать, вони, мабуть, проявляються. Проявляються їхні риси характеру, проявляється щось таке особливе, людяність. І вже можна побачити людину там не так, як у звичайному житті. Ніколи не знаєш, що можна чекати від неї. Так от тут, що проявилося, і чи зараз ви можете вже бути таким собі психологом? Ви раніше таким були, так? Але зараз, мабуть, ще більше можете розібратися, хто перед вами, що за людина і чого від неї очікувати. Дивіться, люди ж, людина, попадаючи в якусь там ситуацію, так, ну, таку, ну, яка незвичайна для нього. В нього, ну, відбуваються якісь процеси. Він є чотири там стану таких, в які він може спасти. Так, вам кожен психолог про це розказує. Це від апатії, такого ступора, це до агресії, так? Там є ще деякі. Тому потрібно контролювати один одного. Ну, я вам скажу, що дуже багато приділяється уваги підготовки.
до військової. Військової підготовки, стрільби, вишколи в цій, ну, кожному своє. Це стосується напрямок. Тероборони. Ну, ви маєте на увазі усіх Збройних сил? Це стосується усіх Збройних сил України. На зараз, ну, немає такого. Якщо вам хтось розповість, що мене вчора забрали, там прийшла повістка, я сьогодні приїхав, а завтра я вже в окопі, і там на мене їдуть танки, не вірте в це. Це все фейки, це все не так. Навіть ми зараз займаємося рекрутингом для свого батальйону, для свого підрозділу. І в нас основне, як це? Те, що ми потребуємо від людини, це щоб він був мотивований, щоб він прийшов сам. Це не той, кого там спіймали десь під маркетом якийсь і вручили там полуп'яному якусь там повістку, і він там з дуру на похмілля прийшов. А ні, такі у вас ні. З'являються такі люди? У вас з'являються? От яких привели, які не хотіли? Ні. Немає таких? Нам повезло, у нас всі, ну, наш підрозділ, він сформований, остаточно був ще всередині березня місяця 22-го року, тому це просто для нас. Немає, ну, майже всі прийшли самостійно, прийшли по власному бажанню. Хтось прийшов, в нього не складалося там відразу в лютому зайти. Ви ж знаєте, був дуже більш великий наплив, не було зброї стільки, скільки видати. Мені на моє відділення видали 6 автоматів на 11 людей і 2 кулемети. Ось таке було озброєння. Так що не вистачало, і було дуже багато. І хтось ж так до середини березня, ось і от такі хлопці, в мене в моєму підрозділі немає таких, хто випадково там з'явився. Але ми за те, щоб до нас йшли мотивовані. Мотивація може бути різна, так? З дружиною посварився. Роботу втратив. Ну, це дуже крута мотивація, хочу захищати країну. Це дуже крута. Але ця мотивація, вона найголовніша. Ну, без цього так. Втратив роботу і що? Куди? Піду. Робота мрії в ЗСУ. Ні. Так не працює. Тобі може не сподобатися. Так. Тобі може не сподобатися, тобі може не зайти. Навіть коли в тебе є друзі, і ти з ними спілкувався, і вони тобі, як містер, розповідали, що все класно, все дуже класно, раціональне використання кадрів кожної людини. Це не зовсім так. І не скрізь так. Розумієте, так? Тому потрібно, щоб у людини було бажання і мотивація. Мотивація основна, ну, це захист країни. Але інші такі, ну, важелі, котрі його підштовхують, вони можуть бути дуже різні. Але не спіймали і не вручили насильно там повістку. Тільки не це. Так, насправді всі військовослужбовці, всі до одного. Зараз ті, хто служить, завжди говорили і говорять зараз, що ні в якому разі. От такі люди, які, ну, є ті, що бояться, це одна справа. Можна якось себе, можливо, там підготувати, можливо, зробити щось для себе, так якийсь крок вперед і страх проходить. Це одна справа. А інше, коли зовсім ні. І тікав, і ховався, і все інше. А ще якщо на підпитку, а якщо наркотики, і все інше, ото вже така дуже складна справа. І важко потім команді з ними працювати, тому що хто знає, що буде, так? І що робити з такими людьми? Є таких відсоток, до речі, він же ж теж є. Я вам скажу так, що саме підготовлена людина, коли вона опиниться в окопі, і на неї їде танк, і це ще не кіно, і не навчання, він може, самий підготовлений, може повести себе по-різному. У мене є, ну, є історії, є приклади, котрі всього боявся, і він став героєм, а котрий там рубаха такий, я воював, ступав, десь в окопі, і отак сидить. Є приклади, от люди воювали вже по року, більше, в них, ну, дуже багато за плечима, і ось зараз якийсь ступор впадають. Такі люди, котрі, ну, герої вже з бойовими нагородами. Це дуже важка ситуація, і цей психологічний стан немає єдиної формули для усіх. Це індивідуальна штука, але цю перевірку можна пройти тільки опинившись там. Ну, і там ти зрозумієш, це твоє чи ні. І твоя нервова система може виплеснути будь-яку, да? Може тебе в ступор загнати, а може зробити тебе героєм. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм, пане Олександре. Я не пью. А скажіть, будь ласка, ви вже були вдома якийсь час? Чи оце весь час, от вже другий рік воюєте? Як дивіться, цього разу? Я не воюю, я служу, я хочу вас виправити, так? Це по-перше, бо у нас дуже багато людей кажуть, що вони воюють, а вони десь там в Черкаському сидять і навіть нікуди не виїжджали.
це трошечки мене бентежить, і людей вводить в оману, тому що їм здається, що кожен, хто в формі, він кожен на фронті. Ні, це не так. Різні задачі, є друга звичайно. Лінія, різні так. Завдання, котрі потрібно виконувати. Останнім часом я займаюся ЦВС, цивільно-військовим співробітництвом, тому мені доводиться бувати в різних містах, в тому числі і в Дніпрі. Я буваю в Дніпрі, я сьогодні ночував в Дніпрі, я живу в житловий масив Покровський, зараз хочу заїхати в поліцію і хочу, щоб там виставили якісь пости такі вечірні, тому що якісь там байкери у нас на спортбайках, таким звуком, а в мене там таке враження, що летить шахід. Так, так. І мені це не подобається, але я це розумію, я до цього готовий. Так? А якщо людина, так, вона сидить, вона нічого, і тут джу, ось такий звук. Mm-hmm. Так от я сьогодні скажу, що є така думка, я поспілкувався сьогодні там з друзями, котрі тут в Дніпрі. Ми будемо, якщо поліція нічого не зробить з цим, ми починаємо цим спортбайкам вставляти палки в колеса. Може, в прямому сенсі. Прямому сенсі. Ну, може бути і так. Я тому прошу всіх, хто гойдається на цих тачках, хто встановив собі оцей автозвук дуже моднявий, на деякий час, ну на який час? Ну, до перемоги до нашої. Вимкнути його. Чи не користуватись таким транспортом, якщо у вас немає іншого. Тому що це може якогось, як фейерверки, так, на Новий рік. Та ну, це, ну, цього не потрібно так. робити. Я знаю, що заборонами там ну, не все можна зупинити, але є деякі інші важелі впливу, котрі там один-два приклади, і вони можуть зупинити це по всій країні. Не потрібно до цього доводити людей, котрі зараз на війні. Пане Олександре, які зараз потреби найважливіші на війні? Чи усім ви забезпечені і щось, можливо, особливе потребуєте? Та, ну, забезпеченим всім, ну, чи як я кажу, так, мій стіль, ну, майже всім. Тому що, ну, все навіть, ну, може і він не зможе. Ну, все необхідне для так, того, але все щоб необхідне служити. Для того, щоб нам нести службу, все є. Є від набоїв до їжі. Я мовчу зараз про ту форму, котру нам дають, про її якість. І це для ЗСУ, і це так круто, вона ну, дуже крутої якості. Все є. В принципі, є все. Але ну, все одно є, що ну, щонебудь чого не вистачає. От я як там, психанутий трохи, так, ось нам не вистачало там, якихось приправ для їжі. Так? Ось банального. Так? Магазину немає, купити ніде, везуть ці напівпаприкати, чи там картоплю, чи що, а от ну, ось цих штук немає. І мене потаріли. Тобто може такого не вистачати. Ну, ось таких банальних ну, це речей. Те, але глобально, нього, глобально в принципі, все є. Так. Все є в повному обсязі, навіть трохи більше. Від їжі до набоїв і матеріального забезпечення. Пане Олександре, ну у вас зараз є можливість дуже, якщо коротко, там, якщо це можна, звичайно, звернутися до тих людей. От ви казали, що ви зараз допомагаєте займатися рекрутом, так? Так, рекрутинг, так. І будь ласка, ви можете звернутися до тих людей, які, можливо, ще думають, не знають, вагаються і все інше, аби вони почули. Хлопці, дівчата, військових професій будь-якого віку, ну, призивного. Якщо ви маєте військові професії, то дуже вас чекаємо. Якщо не маєте, то ми вас чекаємо, научимо, відправимо на вишкіли. Але якщо ви мене почули для цього, мотивація – люблю країну, ну і потім вже все є. Ну, хочу її захищати. І тоді знаходите мене чи Юлю Сироту там в Фейсбуці. Я вам буду давати всі контактні дані. І, будь ласка, просимо. І ви будете раді. Олександр Островський сьогодні був у нашій студії. Позивний містер у нього. Такий позитивний. Завжди в гарному настрої. Пане Олександре. 22 роки вже містер, так що це ж фанатська. Так, звичайно. Ну, хочеться, щоб все ж здоров'я, сили і всього іншого у вас вистачало, і щоб все було для того, щоб нести службу. І справді, щоб ми з перемогою, щоб ви прийшли до нас вже, і ми про це сказали. Так, що в Україні, врешті-решт, нарешті, ми її дочекалися. Пане Олександре. Ми не сказали, ми щось ми робимо щось для цього. Все так. робимо для цього, звичайно. Дякую вам велике за запрошення. Після перемоги я у вас. За декілька хвилин.